Паляниці з макухи та сіна, суп з качанів та узвар з кори дерева. Просто небо в Дніпрі влаштували акцію «Їдло» і запропонували дніпрянам скуштувати їжу, якою рятувалися українці в Голодомор 1932-1933 років. Страви з лушпиння та бадилля приготували діти-пластуни. Скуштувала поживу, що врятувала не одне життя, і наша Анастасія Вільхова. Тирси, соломи. Їдло. Саме так називали їжу часів Голодомору, коли забирали навіть крихту хліба, у хід йшли не тільки лушпиня та шкірки овочів, а й навіть трава. Чимало дітей загинуло через те, що їхній організм не міг переварювати бадилля. Сім'я Миколи не стала виключенням. Ми вважали, що в нашому селі Голодомору не було. Бабушка розповідала, що її менший брат Вася, якому було 3 роки, він помер від Голодомору. Зараз їй 92 роки. Їй було 4 чи 5 років на той період. Вона могла їсти траву і калачики. А він був маленький, і його шлуночок не перетравлював цю їжу, і він помер від голоду. Пращурам Валентини пощастило більше. Її рідні вижили у Голодомор. Виживали, хто як міг. І худобу в ліс відганяли, і жернова в городі закопували. Всілякі були. У нас вдома до сих пір жернова ті, що закопували, ми їх відновили, поставили на них двигун і перетирають для хазяйства. Листопад 2021-го. Серце Дніпра. На вбраних столах зупа із качанів кукурудзи, коржики з трави, тирси та соломи і чай з кори дерева. Це, аби наживо показати сучасникам наїдки, дати змогу і скуштувати та розповісти про часи Голодомору. Сьогодні приготували страви за рецептами тих людей, які пережили виживших свідків Голодомору. Чому саме ці страви? Тому що, щоб наочно показати, наскільки в жахливих умовах перебували українські селяни в 32-33 роках. Їжу з минувшини готували діти-пластуни без олії та спецій. Діти його самі смажили і тут щойно навіть куштували. Кажуть, їсти можна. І головне, що відчуття ситості надовго залишалося, тому що воно довго-довго залишалося в роті. Така паляничка вона могла на цілий день. Те ж саме кукуруза. Мололи її, я ж теж вважаю, що ці кукурузинки вони спеціально розжовувалися, щоб довго відчуття голоду не ковтали ні в якому разі. Пригощали їдлом усіх охочих для того, щоб люди могли зрозуміти весь відчай голодних людей, які харчувалися, чим доведеться. Це такої їсти не можна. Невозможно такої їсти. Я не знаю, як люди виживали. Але знаю, що в 47-му, коли теж був голод, у мене мама була маленька, і 5 років була, вона такої їла. Розказувала. От я слышала, а зараз спробувала. Це не можна їсти. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».